Це таке нам пронесли. Клас. Бум-бум. Клас. Тебе Денисі катає? Клас. Обережно. А гарно скажи. Мама. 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 А подивись на мене. Мама. Кажи. Мама. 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 Ми гуляємо під дощем. Стімчик. Класно. Ой, бибух такий, чоби ти великий. Любчик, подивись на мене. А, класно. Стинчик. Любомир. Так, вони там граються. Ти підходиш, а все одно мокре волосся, так? Ми такі. Ти, Денис, глянь на мене. Що-що? Пішла я дивитися, ти там у стану з тим грається. Класно. Круто. Отак. Класно? Ой, дистинчик. Мама, диви. Давай, я знімаю. Ого, ви мої свинки. Давай, Дениса, покажи. Ооо. З тим, ти теж, Любчик, відійди в кіці, дистинчика. Ай, дощик сильний, а я не так вдягнена, як ви. Що там? Любчик, не чіпай його, він сам. Давай, Любчик, не треба, він сам. Любчик, я тебе прошу. Ready? Ready? Sunday. Це ми вже сьогодні перший раз сіли на велосипедик і вже вміємо так їздити, дивись, як гарно. Вже сам їде. Їдь, крути педальки, їдь, їдь. Молодчинка. А там, до речі, їдуть Любчик з мамою, з Устимчиком. А так Денис так само вже їздить. Молодець. Давай, крути педальки, крути, крути. Ось так, давай, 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 давай. Оп. Ой, стій, машина там їде. Серйозно.
зелений, полівальні кусти.